Вони не чарівники, але в їх руках залізо набуває форми і стає справжнім витвором декоративного мистецтва. На цьому підприємстві над виготовленням металевих огорож, які ви часто зустрічаєте біля доріг нашого міста, трудиться 8 чоловік, 6 із них – люди з обмеженими можливостями. Незважаючи на інвалідність, свою роботу ці працівники виконують аж ніяк не гірше від інших. Тим більше, що тепер на підприємстві завдяки допомозі Фонду захисту інвалідів з'явилось нове обладнання, з яким працюється значно зручніше, а головне – безпечніше, розповідає очільник підприємства. Вдосконалювати виробництво планують і надалі. Плануємо ще побудувати покрасочний цех, щоб у нас був час, технології йдуть вперед. Це нанесення рисунка на метал, це порошкова покраска. Вот. Всегда не вистачає грошей, але працюємо. І я думаю, що буде все нормально. Перевернули ту сторону, зажали. От у нас вийшовся такий елемент. Ось так про усі тонкощі своєї роботи розповідає пан Віктор. Через травму хребта він довгий час перебував без роботи. Працевлаштуватись та опанувати нове ремесло чоловіку допомогли в міському центрі зайнятості. Із слюсаря він перепрофілювався в налагоджувальника устаткувань і, схоже, не прогадав. От я був на громадських роботах, колектив сподобався. Прийняли, як умови праці мені підійшли. Зараз купили нові станки, які такої, як фізичний, просто треба налагоджувати настроїв. І цю операцію станок виконує. Ви бачили самі, що сам. Завдяки співпраці Рівненського міського центру зайнятості з цим підприємством за останні кілька років вдалося працевлаштувати 6 безробітних інвалідів. Троє осіб пройшли тут профнавчання для набуття додаткових умінь. Відтак, центр зайнятості підтримує та заохочує не лише безробітних людей з обмеженими можливостями, а й роботодавців. Ми, в свою чергу, йдемо на зустріч арт-метал-декору і пропонуємо їм працевлаштувати з числа осіб, які перебувають нас на обліку. Інвалідів шляхом надання дотацій із Фонду загальнообов'язкового державного соціального страхування України на випадок безробітті. Між роботодавцем і центром зайнятості заключається договір на працевлаштування таких осіб понад 2 роки. Перший рік ми їм відшкодовуємо повністю витрати по заробітній плату. Це нараховану заробітну плату і сплату єдиного внеску на цю заробітну плату. Плідна співпраця міського центру зайнятості з роботодавцями щодо працевлаштування інвалідів триває. До прикладу, незабаром ось це підприємство розширюватиме. Нова філія запрацює у Млинові. І туди вже підшуковують нових працівників, які всупереч життєвим негараздам готові наполегливо та завзято працювати. Ірина Мороз, Леонід Сипатий, випуск новин.